Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав Свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через Нього світ спасся. Нині Ісус Христос має понад мільярд послідовників. Чотири Євангелії зберегли для нас благовістя певних початків християнської віри. Ці Євангелії оповідають про події по-різному. Нашу ж розповідь повністю взято з Євангелія від Луки. У тій стороні були пастухи, які пильнували уночі свої отари. Аж ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. Сьогодні у місті Давидовім народився Спаситель, Христос Господь. Пастухи тоді поспішили, щоб побачити новонародженого в яслах, і були першими, що розповіли добру новину або Євангеліє про народження Спасителя. А через тиждень, коли треба було обрізати немовля, якого Ісусом назвали, то Марія і Йосип несли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом. У храмі був праведний чоловік на ім'я Симеон, якому Дух Святий звістив, що він не помре, доки не побачить Месію. Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм. Очі бачили спасіння Твоє. Це дитя, обране Богом. Будьте благословенні. А як виконали закон Господній, то залишили Єрусалим і повернулися до Назарета.